что их неволили тех, что держали их в заперти. И вот это вот, наверное, такое. Кроме того, вот вы прослушали 3 песни во всех украинских мотивах, во всех украинских поэтов, писателей. Это вот в песне, в стихотворении, это обязательно пейзаж, на фоне пейзажа человек как частица природы, вот этой вот ее дополнение, вот это какую бы ни взяли из украинских, вот мне тут кивает, что я правду говорю, так оно и есть. И этот нелегко читать Кочура, даже мне как носителю языка, потому что у него определенные, так сказать, изложения. Но я попробую передать, насколько я это сумею, колорит. Постараюсь, может, не все читать, но моменты некоторые, вот, как из первых. Весни розколикана широчі, стривожила сад вночі, вслухались дерева, чуда ждучи, струнке гудіння хрущів, кипів і пінився білий цвіт, і вітер забійний від, з кайданів цвітіння, з полону пахтів, втікати не смів і не хотів, і ледве стримувала блакить невпинний тиск верховій, і в цей цвяхований зорями храм, в прозорий хрущів хорав, в цей легіт, що скорений завмирав, у росяну тайну трав, вступив я, хлопець, в саду старій, і в серці моїм горів той самий трепет, порив один, що зорі в небі водив, з хрущами бринів, цвіт сипав, як сніг, подих займав мене, то плив угору, й тримні тіл неса, то втілювалась краса, я за нею гін до небес, до забуття себе, в головокружіннім прагненні ті, усього зрікшись, летів.